Сезон свіжих овочів та фруктів давно відкритий. Кожен охочий має можливість придбати щось смачненьке і збагатити організм вітамінами. В принципі, є спрос на персики, так, в общем, абрикос покупають часто, покупаємо фрукти. Ну, черешня, вишня. Цінова політика яка? Дорожчає, дешевіє? Як сказати, подорожала чуть в цьому році. Ну, все одно люди стараються покупати і кушати. Зараз пішов попит на домашній персик, домашній абрикос, кавун, апельсини, такий банан десь, і черешня. Користуються попитом фрукти і овочі, вирощені саме в Україні. Вже минув сезон полуниці, на зміну їй прийшли персики, кавуни та дині. Наші беруть, наших уже багато фруктів, так що все наше тепер. Черешня наша, все наше. Абрикоси наші, персики, але наші які красиві, такі вкусні, недорогі. Картопля теж наша. Ну, Івано-Франківська, маю в виду, що українська, не привозна. В основному місні персики, абрикоси, місні мелітопольська черешня в цьому году є. Ну, в основному місні фрукти. Так, Іспанія, Італія, от нектарин там, інжир персиковий з Іспанії возять. В дефіциті цього року херсонські кавуни. Продавці кажуть, рік неврожайний. Вітчизняні ягоди, що є на ринку, не до вподоби навіть продавцям, тому змушені торгувати заморськими. Вартість македонського кавуна складає 25 гривень за кілограм. Просто кавунів немає. Бачите, з кавунами буде загвоздка. Кавунів дуже кавуни? Будуть, але дуже слабо буде. І дуже дорогі. Кавуни в Македонії, тому що наш херсонський пішов, але він ще якось немає. Він внутрі не такий потрібний, як би мав бути. За літній період потрібно встигнути збагатитись вітамінами на всю зиму. Тому кожного дня потрібно споживати якомога більше свіжих фруктів та овочів. Найбільше із фруктів любимо абрикоси і черешню. Із овочів, ну, звичайно, помідори, огірки і цвітну капусту, кабачки. І ще, ну, видно, що все. Тому що літом, коли вони є в вільному доступі, вони є свіжі і вони є домашні, то, звичайно, літом потрібно завжди їсти більше овочів і фруктів, тому що вони, я кажу, домашні, вони свіжі і дуже багато вітамінів. Купуємо фрукти дітям, головне, щоб все було свіже, не спорченої, доброї, ну і більш-менш по ціні нормальної, і української, і привозної. Різниці не є, бо добре було, бо вкусне, бо діти поїли, не отровилися, і було добре. Продавці кажуть, обираючи городину, не завжди слід звертати увагу на їхній зовнішній вигляд. Адже відсутність пошкоджень на плодах може свідчити про великий вміст небезпечних для здоров'я речовин.